Слава Україні! Сьогодні пошуку не буде, оскільки важкувато мені трошки ходити. Ззаді мене стерня. Я підготував площадку для перевірки частот, на яких частотах буде бити динарії. Спочатку будемо перевіряти срібло, глибину заміряємо за допомогою лінійки. І після того будемо перевіряти ламісний динарій, я з собою також взяв. Інших монет не взяв, просто хочеться перевірити суто по динаріях, як воно б'є, що воно б'є, і вам показати, звичайно. Ось, підготував таку площадку, вже викопав ямку, глибина даної ямки. Тако приставити сантиметрів 16-17 буде. Ну і плюс 2 сантиметри в повітрі, бо по самій землі не будемо водити. На перевірці буде ось такий у нас красивий срібний динарій ціленький. І трошки з втратами, але ламісний динарій. Зараз поставлю, спочатку не буду закопувати, перевірю. А тоді закопаю і подивимось. Так, по налаштуваннях. Частота М1, мульти-1. Будемо перевіряти спочатку на програмі парк. Перехід 11. Швидкість в мене стоїть 4. Ну і озвучка, кому яке подобається. Кожен сам вибирає. І всі сигнали. Чорного я не відкидую. Динарій вже поставив. Лежить в ямці. І ось. Бачите? Ну, звичайно, однозначно сигнал, який копається. Зараз я його закопаю. Все, він в ямці, закопаний. Бачите, немає. І тут немає. Якщо над ним пройти, ось, красиво б'є. 29-31. Ну і так сигналить шрапнель. Наступний етап буде 25 сантиметрів. Чекайте, бо падає. Ось. Сподіваюсь, вам видно. Я постараюся його поставити на ребро. Ось так. Ось я його поставив на ребро. Зараз подивимося, як апарат відреагує на мульти-1. Бачите, не видно. Нічого. Чорний. Ось 5 сантиметрів. Чорний є, але без звуку. Тепер поставимо його лежачи. Ось так. Двадцять п'ять. Важко вже. Перестрибує. 18 сантиметрів бачить чітко. А 25 вже перестрибує. Такий немов фольга. Але сигнал немов фольга, але бачите, відяй стрибає різний. З проходом. З проходу
перестрибує, але є. Поміняв я частоту на М2. Зараз відпрацюємо. Ось, поміняв на М2. Відбалансував. Бачите, і також на М2. На М2 те саме, що на М1. 25 см. Поставив частоту М3. На М3 тільки що пробував, взагалі глухо. М1, М2 саме краще дістає. Так, наступна частота у нас 4 кГц. Суто на грубо чорне. І ось прохід. Десь, не десь захоплює. Дуже рідко, але хапає. Зараз подивимося, далі переставлю, щоб для вас було краще видно. Частота 10 кГц. Балансування. Відбалансовуємо. І набагато чіткіший звук. Переходимо до наступного. Так, було в нас 10, зараз 15. Знову ж відбалансовуємо. Відбалансували. І спроходу. Набагато краще хапає, ніж 10 кГц. Зараз переходимо до наступного етапу. Це у нас 20. Знову робимо баланс грунту. Відбалансували. П'ятнадцять, майже одне і те саме. 20 трошки краще, більше захоплює. Це на 25 см. Так, переходимо 40 кГц. Ось 40 кГц. Все те саме, нічого не міняємо. Балансуємо. Відбалансували і набагато чіткіший VDI, 40 кГц хапає. Ну я би такий сигнал копав. 40 чіпає, чітко, все супер, все просто бомбезно. Зараз ще раз перейдемо на М1, відбалансуємо, щоб ви змогли порівняти собі, я також, що краще, чи М1, чи 40. Бачите, я думаю, що краще 40, сигнал інший. Але М1 набагато краще чіпляє.
по об'єму і по всьому. Так, зараз перейдемо до лемісного. Звичайно, щоб ніхто нічого не говорив, що на ямки ще щось. Бачите, ямка, все порожнє, нічого не сигналить. Це удар. Від удару іноді буває, оскільки чуйку я ставлю 30, для того, щоб на таких полях вицепляти дрібні цілі. Так, леміс вже лежить. 25 см глибина. Бачите? Дуже-дуже ледве-ледве. Можна і пропустити такий. Так. М2. Балансуємо ґрунт. М2 чітко хапає. М2 бомбезно чіпає. Супер. М3 знову балансуємо. Похрякування пропало. М3 ледве-ледве чорний зачіпає. По сигналу нічого. О, краще мультичастота друга на даний час. Я думаю, 4, 10, 15 переходимо відразу до 20 кГц. Перейшли відразу до 20. Відбалансовуємо ґрунт, щоб стало стабільно. Все. Чіпляє. Ледве-ледве, але чіпляє. Переходимо до 40 кГц. Знову балансуємо ґрунт. Відбалансували і взагалі чітко. VDI стрибає, але сигнал сорок чітко. Ну і зараз ще раз М2, щоб визначити. Який краще. Сорок чіткий був колір, а М2 перестрибує. Зараз закопаю ямку і подивимося, як воно буде закопаною. Будемо перевіряти М2 і 40 кГц. Все, закопали. Відбалансовуємо ще раз. Так, частота у нас М2 і перевіряємо. Бачите, ледве. Сигнал фольги. Сигнал фольги, який її ледве-ледве хапає. Переходимо на 40. На 40 і сорок кілогерц хапає чітко. 25 сантиметрів і хапає так.
Отже, зробивши порівняння частот на режимі пошуку парк, можу сказати одне. Саме краще ходити або на мультичастоті 2, другій мультичастоті, це вона чітко чіпляє, сантиметрів 25, динар є що срібного, що Леміса бачить чудово. Або 40 кГц, вона взагалі бомбезна. Це я робив тест для себе, також хотів вам показати, що воно, як воно, разом з вами, як говориться, навчаємось. 40 кГц, взагалі, чіткий колір срібного динарія, чіткий колір передає лемісного динарія, інколи з перекиданням на фольгу. А частота мульти 2, вона перекидає на фольгу що леміс, що срібний динарій. Висновки робити вам. Я вам показав. Все, всім дякую за увагу, за перегляд, за підписку. До нових зустрічей. Якщо вам рубрика сподобалася і хочете, щоб побачити, як на програмі поле ходити, напишіть в коментарях.